На всю міську раду один відмінник, кілька хорошистів і навіть є двієчники. Представники громадської організації «Хмельницька ініціатива» оцінили роботу депутатів Хмельницької міської ради за четвертий рік каденції. Які показники брали до уваги і що така атестація дасть виборцю? Про це поговоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, гості нашої студії, голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко та депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук. Вітаю вас. Вітаємо. Отже, Олеже, перше запитання до вас. Вже вдруге Хмельницька ініціатива тестує депутатів Хмельницької міської ради. Яку мету ставите перед собою і що, власне, досліджуєте? Мета – показати роботу депутата. Тому що, якщо подивитися передвиборчі програми, то в частині з них може бути просто вода, яку неможливо поміряти. А ми брали просто закони України, брали кращі практики і дивилися на кожного депутата, аналізували діяльність відповідно до цих законів, відповідно до кращих практик. Ну і так перевести, так би мовити, щось таке абстрактне в цифри, ми намагались, от у нас вийшло таке дослідження. Тому от заради того, щоб виміряти, наскільки ефективна є робота депутата. Досліджували четвертий рік роботи. Давайте більш детальніше зупинимося на тих показниках. Не на показниках, а власне, що досліджували? На що саме звертали увагу? Ми досліджували четвертий рік, це з листопада, 18 по листопад 19-го року. Дивилися, наскільки повна інформація про депутата на сайті міської ради. Ну, адже це найпростіше місце, де можна дізнатися про свого депутата. Зайшли на сайт міської ради, подивились там все про депутата, там біографія, навіть вже з'явились номери телефонів протягом четвертого року скликань. Можна подивитися, хто помічники, і повна інформація. Далі дивились, скільки депутат відвідує сесії та комісії, тому що це його обов'язок прямий. Навіть якщо нам хтось скаже, що у них робота, в законі прямо прописано, що на час роботи в постійних комісіях чи на час сесії депутат звільняється від виконання своїх посадових обов'язків чи там від своєї роботи. Тому тут апелювати до роботи не варто. І ми дивилися, як депутати відвідують. Далі ми дивились на такий важливий елемент, як звіт депутатський. Чи він є? До речі, от забіжу наперед, звіти покращились трохи. Менше води, якось більш все стало структурованіше, тому що є чітко в законі України структура звіту, що там має бути. І, відповідно, якщо це є, насправді, от є три депутати, в яких там повністю відповідають закону звіт. Ти прочитаєш цей звіт, і це дві сторінки, ти абсолютно розумієш, чим займався твій депутат, що він зробив, і наскільки він був ефективним. І також ми запровадили вимірювали кращі практики. Це, наприклад, робота у Facebook. Так, у нас, коли попереднє було дослідження, за третій рік, то дещо скептично ставились, адже це соцмережі, нема в законі, головне, що це нема в законі. Але насправді, як ми бачимо з нинішньою ситуацією, саме от соцмережі, вони можуть забезпечити цей сталий зв'язок депутата з мешканцями громади, і депутати, які користуються цією соціальною мережою, чи якось іншою соціальною мережою, то вони значно ефективніше комунікують, зможуть значно ефективніше вирішити проблеми громадян. І дивилися, як депутати голосують за досить неоднозначні проєкти рішень, як визначити неоднозначний. Це якщо ведеться в місті дискусія стосовно певного питання, але депутати голосують так за, там, проти і так далі. І немає ніяких попередніх обговорень. Ми брали таке рішення про Спортсіті, відомий, напевно, нашим містянам, це Прибузька 5/1, де перед цим, я знаю, була прес-конференція громадських активістів стосовно цього питання, але все одно рішення було проголосоване. І ми дивилися, як депутати, хто голосував за, хто утримувався. Тому що ми вважаємо, що якщо є якісь резонансні питання, то їх потрібно додатково ще обговорювати з громадою, адже це важливо. Між іншим, це питання якраз стосувалося землі. Це одне з найбільших благ, яким розподіляє, яким визначає робота міської ради. Це комунальне майно, земля і бюджет міста. Ще якісь індикатори додали, тому що раніше планували, що буде ще думка експертів, так, збоку. Так, ми ще запровадили думку експертів, експертне опитування. Багато ваших колег, напевно, теж брали в ньому участь. Це в основному, це було 18 експертів, це громадські активісти або журналісти. Тобто люди, які так чи інакше пересікаються з роботою депутатів, мають уявлення про наш депутатський корпус. Але одразу скажу, дуже мало людей насправді повно розуміє, що роблять наші депутати. Так. Хто депутат і від якого відрізняється. Але навіщо ми це зробили? Тому що може бути з чисто формальної точки зору, що депутат все гарно робить,
Але от він там страшенний корупціонер, чи про нього є якась там неоднозначна в нього репутація. Mm-hmm. Щоб трохи врівноважити, це такий приз глядацьких симпатій, тому що нас на високу якусь точність важко тут очікувати, тому що це більше хто кого чув, хто кому подобається. Але все ж, ці люди хоч трохи розбираються в роботі депутатів. Також ми робили це експертне опитування. Перш ніж ми перейдемо до результатів, Ігоре, хочу запитати у вас, наскільки, на вашу думку, об'єктивні такі дослідження і наскільки вони важливі для вас, як для депутата? Вітаю ще раз телеглядачів. Почну з останнього питання, скільки вони от важливі. Ці індикатори, ці показники, які подібні зрізи, як то кажуть, для мене особисто важливі тим, що вони показують, наскільки якісно я роблю свою роботу, чи там от я для себе там виставив якийсь план, чи я його дотримуюсь, і чи я можу щось покращити. Тобто я розумію, якщо минулого року в мене була тверда четвірка, в мене було там ряд питань, які мені вказали, де в мене були недоліки в роботі, я їх виправив, зараз я маю кращий результат, ніж минулого року. Це якби для мене є задоволення для себе і якби визнання того, що ту роботу, яку я роблю, вона не є даремною. І фактично, якщо от ми от є законодавство, є певні моменти, про які ми завжди говоримо, дотримання чи недотримання, можна так сказати, що чітко, що я свідомо виконую ті норми, які є в законодавстві, і я можу бути саме в цьому плані зразковим, тому що, якщо ми говоримо там питання по біографії, інформація, яка має бути на сайті, вона є повністю викладена. Людина, яка цікавиться, там, де я працював до цього, чим я займався до цього, яка в мене освіта, вона може це подивитися. Так само, якщо мене цікавить, хто який депутат на якому окрузі, інший, якусь інформацію про нього, чи контакт, чи помічників знайти, на сайті це можу знайти. Знову ж таки, якщо мене цікавить, коли там починають говорити про когось, ось він там нічого не робить. Знову ж таки, можемо це перевірити не на словах, а реальними справами. Тобто ми втриваємо звіт, який розміщений на сайті міської ради, в кожного депутата, на своїй сторінці, там її втриваємо, дивимося, ага, там попередній рік те зробив, це зробив, це зробив. І тоді можемо вже для людей говорити, сказати, чекайте, там, ця людина або щось робила реально, або не робила. Реальну оцінку нам ставлять виборці під час чергових виборів. І коли говорять, що виборами займаються виключно після чи перед наступними виборами, то це є хибна думка, тому що виборами займаються постійно. Це йде, скажімо так, це йде процес, який є неперервний. Не можна робити так, що там, ти там 4 роки нічого не робиш, потім ні з того, ні з цього ти взяв і виграєш вибори. Це надто складно. Людина, яка себе бачить в цій справі, яка хоче допомагати розвивати своє місто, свій округ, свій мікрорайон, там якусь там частину, навіть банально свій будинок, свій під'їзд, вона постійно повинна працювати над цим. І ми розуміємо, що оцей результат – це є робота не одного дня, це робота от 4 років. Коли там початку не було у нас такого зрізу, нам не показували ці результати, скажімо так, ми робили там, от ми думаємо, ніби ми зробили правильно, навіть минулого року у нас була сильна дискусія там, того, що певних моментів в законі не було. Ми цим полювали, там, от нам поставили четвірку, але чекати, у нас по закону все є, а нам аргумент, а є кращі практики, тому той самий Фейсбук, ті самі контактні телефони. І з іншого боку, ми розуміємо, що це дієвий інструмент, скажімо так, що я ж депутат, я публічна особа, чому я маю цю інформацію приховувати? Для покращення зв'язку. Так, звичайно, скажімо. І це йде більше в плюс, чим йде в мінус. Так ми розуміємо, рік почекали, так зараз знову зробили зріз, є результати. Дякую. Тому так. Олеже, давайте тепер перейдемо до результатів. І спочатку, якщо в загальному, давайте зупинимось на позитивних моментах. Що позитивного в загальному в роботі депутатів Хмельницької міської ради? Позитивного значно кращими стали звіти депутатські. Якщо раніше я ламав голову, чи це враховувати, цей критерій чи ні, то вони вже стали якось більш структурованіші. І одразу, якщо чесно, мені цікаво, я запитаю тих депутатів, чи вони враховували рекомендації. Мені здається, що вони враховували рекомендації, тому що от відповідно все по структурі, так як ми, тому що ми, як тих, як ми радили, тому що ми після кожного дослідження кожному депутату надсилаємо рекомендації, як покращити. Тобто ми не просто кажемо, от вам ваш епікриз, типу, живіть з цим. Ні, ми кожному даємо рекомендації, зробіть це і це. Тобто наше завдання не зганьбити когось там. Наше завдання перше забезпечити якісну роботу депутатів, тобто підказати їм, де вони можуть покращити свою роботу. З іншого боку, стосовно громадян, щоб вони оцінювали роботу депутатів не кількістю лавочок чи кількістю якихось концертів. Це трохи не та робота насправді. А його безпосередню роботу на окрузі, тобто що він зробив, що він вніс в титульні списки, яким, як на мене, наділяється дуже мало уваги в інформаційному просторі, тому що якщо ваш будинок потрапляє в титульні списки, то там буде ремонт. Якщо він не потрапляє, то там не буде ремонту. От це такий один, як на мене, з найбільших критеріїв, найбільш важливих критеріїв роботи депутата, саме титульні списки.
Що ще покращилось? Так, покращилась звітність. Але знову ж таки, от ми минулого разу спілкувалися з Михайлом Кривиком, секретарем міської ради, він на нього поклав не обов'язок організовувати. І він зазначив, ну, погодився з цією думкою, що потрібно врегулювати якось в регламенті депутатському період звітності. Тому що в нас не врегульовано. У нас депутат за, наприклад, 19-й рік може звітувати теоретично в грудні 20-го. Тобто, ну, це якось ненормально і... Ми будемо вже, напевно, в наступному скликанні пропонувати, щоб в регламент внесли норму, тобто депутати самі визначать, хай собі, що вони звітують там, умовно, до квітня включно, чи до березня. Ну, я думаю, цього часу вистачить цілком. Тому що от не було такої норми, і ми бачимо, що через карантин там 15 депутатів не прозвітували. В них були заплановані, тому що в мене був список, я попросив, надіслав запит до міської ради, мені дали список звітів, і ну, просто всі не встигли, бо в них були пізніше, і карантин завадив цьому. Хоча з іншого боку, ми пропонували депутатам прозвітувати онлайн в режимі. Це не є проблема, в законі не вказано, як чітко, ну, це має бути відкрита зустріч, але ну, чим онлайн не може бути відкритою зустрічю, коли будь-хто може задати питання, будь-хто може подивитися. Можливо, вже на наступний рік будуть враховувати такі теж реалії сьогодення. І якщо в загальному тепер на негативах зупинитися, є якісь спільні негативи, над якими варто працювати? Гірша відвідуваність комісії – це такий найбільший негатив. Особливо це важливо для нашої міської ради, тому що кожна міська рада має свою специфіку роботи. У нас депутати дуже швидко голосують на сесіях. У нас там 100 питань може пройти ще десь за 3 години. Uh-huh. Десь так. Тобто ну, всі рішення об'єктивно вже прийняті до сесії. Сесія – це просто формально от, всі проходять процедуру. Чому так відбувається? Ми вже давно задавалися цим питанням, тому що депутати досвідово працюють на комісіях. Тобто більшість роботи ведеться на комісіях. І якщо погіршилась відвідуваність депутатами комісії, то це вже може означати, що депутати от не цікавляться своєю роботою як депутата, не так добре лобіюють якісь в хорошому сенсі рішення для тих округів, за якими вони закріплені, чи загалом для міста. Тепер давайте на конкретних прізвищах. Хто ж відмінник в міській раді, хто хорошист, а хто поки так. Що, на жаль, пасе задніх. Отже, серед відмінник у нас один – це Ігор Олегович Мельничук. Найгірший депутат теж у нас один, який отримав оцінку 1 бал вже другий рік поспіль – Руслан Афійчук. От, ну, цього депутата неповна біографія, фактично він не проводить прийом, фактично він не звітує перед громадянами, тобто, ну, тому він має 1 бал. Оцінку 4 бали стало 10 депутатів. Минулого року було таких 17, от тут дещо погіршилось. Але минулого року, під час минулого дослідження, у нас не було оцього голосування за якісь такі конфліктні рішення в громаді. Але минулого року і були звіти вже фактично прозвітовані, вже були так. Завершені, скажімо так. От ми маємо тут ще момент, що карантин, що через те, що ти дивився методологію, також через те, що не було звіту, перенесено, також що оцінка може бути покращена, так, в майбутньому, так, якщо люди прозвітують. Я думаю, що ми ще зробимо от такий фінальний перед вже виборами, ще зріз, щоб вже там депутати ті, хто хоче прозвітували, хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що всі депутати прозвітують, тому що, на жаль, я не знав про це, в нас є така практика, що не всі депутати звітують. І дехто там пропустить один рік, і дехто взагалі ніколи не звітує. Отже, оцінка 4 в 10 депутатів, 20 депутатів отримали оцінку в 3 бали, і 2 бали – це 8 депутатів. Всього ми брали 40 депутатів, тому що двоє депутатів, на жаль, померли протягом якраз цього періоду, який ми досліджували, тому неетично їх включати в цей список. Тому ось така картина, рекомендації всім передаємо, сподіваємось, депутатів знову оберуть і вони знову використають ці рекомендації. Або, як мінімум, ну, з досвіду можу сказати, якщо в Раді запроваджується якась традиція, от у нас дуже хороша традиція, депутати всі звітують на відкритих зустрічах. Я пам'ятаю, це ще з минулої каденції теж всі звітували на відкритих зустрічах. Ну, це добре, не всі не в кожному місці так. В Харкові взагалі там міський голова депутатів кнопками називає. Ну, я про яку звітність там може бути мова. Тому це хороша традиція, ну, і сподіваємося, що вона збережеться і надалі.
Ігор за всіма показниками був кращий, так? Тому набрав 5 балів. Так, він набрав 5 балів. І ще, окрім того, він переміг в експертному оцінюванні. Теж він набрав найбільше балів. Ми пропонували назвати 3 найкращих і 3 найгірших депутати. Тому що, можливо, комусь там хтось вважає, що 2 хороших депутати. От ми так по 3. То Ігор Олегович набрав найбільше балів. І найменше балів набрав знову, тобто найбільше балів набрав як найгірший депутат. Одразу 2 депутати: це Руслан Афійчук та Олександр Скочеля. Це експертне опитування. Ну, експертне зійшлося, виходить. Ну, експертне фактично так зійшлося. Єдине, що ще потрапив в Скочеля в список найгірших, хоча в нього, якщо я не помиляюсь, там 3 чи 4 бали, 3 бали, по-моєму, загалом за його роботу. От тому тут все зійшлося, в принципі, ну тому це можна вважати більш-менш об'єктивною оцінкою, адже завжди будь-яке дослідження, якщо це не якась математична формула, а воно завжди має певну момент якісь суб'єктивності. Знову ж таки, читаючи, найгірше було оцінювати звіти, направду, тому що ну, коли депутат пише в звіті про свою благодійність, він взагалі цим не має займатися, ну або має займатися, але не як депутат. Тобто, ну це куди? От коли депутат повинен вказувати про роботу своїх органів, в органах, які він обраний, коли депутат пише, що я був членом такої-то комісії, ну ок, але ну, що з цього я можу почерпнути? Я цю інформацію можу на сайті міської ради подивитися. Тому от, тут є, можливо, момент суб'єктивності, але загалом, як бачимо, оцінки сходяться. Дуже багато балів, от я вже казав, забрали голосування за спірні проекти рішення. Фактично 3 депутати не голосували, двоє не голосували, якщо ви утримались, так. А решта голосували за. Тому ну, в них одразу нижчі оцінки були. Оце так, що з найбільшого. По звітах, звіти не всі депутати оприлюднили. Тобто навіть якщо вони прозвітували, вони не всі оприлюднили звіти на сайті міської ради. Тому, ну, наприклад, я не можу фізично потрапити, наприклад, на всі звіти, особливо, якщо вони там через день, то я можу просто почитати звіт і дізнатися, що робив депутат. Тому багатьох звітів немає. В кількох депутатів ми так і досі не зрозуміли, де вони приймають громадян. Це крім згаданого Руслана Афійчука. Не зрозуміло, де приймає Андрій Черніцький. Ну, тобто адреса є, але вже другий рік поспіль його не можна знайти. От взагалі ну, за місцем прийому. І Володимир Ясенко теж. Він його на вулиці Тернопільській. Зазначена приймальня там в коледжі. Але ми не можемо його знайти. Тобто Де він є, невідомо. Депутати Віталій Діденко та Лев Бірюк, наприклад, приймають, у них 28 школа, відповідно, це Озерна, Лев Бірюк, 18 школа, це вже Дубово, а вони приймають в партійних офісах. Ну, я спілкувалися з ними, попросили просто вказати це хоча б на офіційній сторінці, цього не було зроблено, але, щоправда, от в школі, якщо підійти, запитати, де депутат, то вони скажуть, йдіть от в партійний офіс, вони там є. Ну, хоч так можна знайти депутата. Олександр Скочеляс, теж цікава ситуація. Ну, фактично, я не знаю, чи в нього вже з'явилась приймальня, але в період дослідження її фактично не було. І, щоправда, була помічниця, з якою, яка йде на контакт, з якою можна поспілкуватись і домовитись про зустріч. Ну, це теж хоча б якийсь варіант. Зв'язок ніби є. Так, зв'язок ніби є, ми можемо достукатись до депутата. Є депутати, які взагалі там приймали двічі на місяць. Депутат Олег Яницький, якщо не помиляюсь, щотижня взагалі приймав, причому в 4 різних приймальнях. Тобто абсолютно різна ситуація, тому ну, кожен отримав те, що він заслужив, в принципі. Ігор, ну, власне, у вас і минулого року були досить хороші оцінки, так? Ми вже про це згадували. Як досягнули от такого вже показника, що відмінно? Над чим попрацювали, аби стало дійсно вже найкраще? Завдячуючи саме рекомендаціям, які були розіслані для депутатів, було вказано, наприклад, що минулого року у вас там було недопрацювання в тому. Я пам'ятаю, що в мене був телефон контактний, не було інформації в звіті про роботу в Раді. І ще декілька таких пунктів, які враховувались при підрахунку результатів. І знову ж таки, коли вже готувались до звіту цього року, взяли рекомендації, які нам надіслав Олег, переглянули, ага, от ми там це не вказали, треба ж це вказати. Переробили, і тоді вже прозвітували публічно, виклали на сайт, як все зробили правильно. А які є об'єктивні чинники, які от можуть вплинути на те, що знизиться ефективність роботи депутата? Це бажання депутата. Він або хоче працює, або не хоче працює.
Ну так це як в кожній справі. Треба просто робити свою роботу якісно. Якщо ти робиш свою роботу якісно, ну ти з нею можеш вільно відповідати. Це знаєте, як коли там в школі чи в якомусь виші, от ти там готуйся до якоїсь дисципліни, і тебе вночі підніми, там запитає там якусь формулу, там ти її скажеш. Так само і тут, там подібна на ситуація. Якщо ти робиш якусь роботу, то там вільно можеш сказати, там, де в тебе на окрузі є вирішені питання, де є невирішені питання. Тому що ми об'єктивно дивимося на ситуацію, фізично вирішити 100% всі проблеми округу нереально. Враховуючи зараз ситуацію з тим, що нам і коронавірус допоміг в кавичках зменшив фінансування на певні роботи. Але незважаючи на це, ми певні капітальні поточні ремонти ми здійснюємо. Тому ж таки, є вулиці, які там вони не заасфальтовані, і ми розуміємо, що повноцінно цього року ми це не встигнемо зробити, ми це не зможемо зробити. Але це, скажімо так, це реально того, що є контакт з виборцями і є моніторинг ситуації. Думаю, що кожен депутат, який вболіває свій округ, там умовно вночі підніми, запитає, там, де є от перші там три питання, які треба було б врахувати, там, де їх треба було зробити, чим покращити, він це не назве. Те саме, що стосується, скажімо так, по дослідження. Коли ти робив минулого року, коли знаєш, треба покращити певні елементи, ти їх вільно покращуєш без особливого навантаження і звітуєш. Ну і особисті прийоми, вони теж, мабуть, дуже важливі. Я скажу, от зараз дуже велику роль грають соціальні мережі, це і Фейсбук, і Вайбер, в мене є і там є сторінка. І де люди, коли от зараз, якщо раніше це треба було людині фізично потрапити на прийом, дощ, не дощ, там людині не треба було дійти, то зараз це можна просто написати мені. Ми з нею визначаємо, в якому форматі ми далі це вирішуємо. Наприклад, є от люди, які звертаються до мене, хоча не є мешканцями мого округу. Але зважаючи на те, що я депутат Хмельницької міської ради, поділ на округ на округи – це умовний неподіл, я людині кажу, окей, я направлю звернення по тому питанню, але, будь ласка, вкажи мені там більш детальнішу інформацію, щоб я зрозумів. Там, наприклад, якщо стоїть мова про якийсь об'єкт, дай мені там точну точку на карті, зроби там скріншот карти, з ким мені, щоб я в зверненні це міг написати. Знову ж таки, якщо там стоїть питання там, по ремонту якоїсь там дороги чи заміни чогось, зробіть світлину, фотку мені скиньте, я його включаю в депутатське звернення, я тоді надсилаю. Тоді якби є комунікація, тому що я фізично не знаю, чи на місці там є така проблема, чи немає. Таким чином ми визначаємо. Або ж є інші люди, там, коли звертаються про матеріальну допомогу, або ще щось. Я розумію, що їм зараз важко, знов-таки карантин, вони не можуть вийти з дому. Я їх прошу, зробіть звернення, напишіть, відскануйте, скиньте мені його. Скажімо так, зараз такий формат роботи є прийнятним, тому що ми зараз в таких умовах знаходимося. Так само дуже багато питань виникають саме люди хочуть якесь роз'яснення чи якусь консультацію. Тобто кавові точки відкриваються чи не відкриваються? В садочки йдемо чи не йдемо? В транспорт можна чи не можна? І оце от соціальні мережі дають можливість дуже швидко реагувати на оці от виклики. Людина тобі написала, ти там знаєш, відповідь відразу даєш, або скеровуєш на хто є фахівцем в цій сфері, або ж дізнаєшся, відписуєш, всі задоволені. Воно працює. Зв'язок дійсно дуже потрібний. Так. Ви собі відмінну оцінку за депутатську роботу ставите? Я завжди дуже скептично відношусь до своєї роботи. Є ще над чим працювати. І на завершення нашої розмови хотіла вас обох запитати, що потрібно, аби більше було відмінників у депутатському корпусі і яка роль у цьому виборців? Ну, потрібно, щоб виборці були, перш за все, активними. Якщо виборці ходять на прийом, якщо у них є якась проблема, йдіть до депутата. Тобто не потрібно про це говорити на куті, підійдіть до депутата чи знайдіть його в соціальних мережах, напишіть йому. Я сумніваюся, що хтось вам відмовить в прийомі чи в контакті. Тому що, ну, коли ми обходили, наприклад, приймальні, дуже мало було мешканців. Тому це мешканці не активні. І чим активнішими будуть мешканці, тому що депутат – це представник мешканців. І відповідно депутату буде що представляти. Депутат. Тому, от, як на мене, такий шлях єдино правильний. Знову ж таки, для депутатів це якісно робити свою роботу, а для громади звертаю увагу, що якщо якісь є питання, солідарний з моїм колегою, звертайтеся до депутата. Навіть якщо це не буде зроблено в цього року, воно потрапляє в план на наступні роки, і вже оцей сигнал, що десь треба робити, він є, і над ним вже будуть працювати. Тобто від кількості звернень залежить успішність виконання робіт в вашому будинку, під'їзді, дворі, вулиці, неважливо. Активність і бажання робити. Все. Я вам щиро дякую. Сподіваюся, що за рік зустрінемось і буде дійсно більше вже відмінників і хорошистів у депутатському корпусі. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Влада і громада» ми спілкувалися із головою громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олегом Черненком та депутатом Хмельницької міської ради Ігорем Мельничуком. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі.